Цими вихідними держава відзначила День Національної гвардії України. В Олександрії теж привітали військових. Це вертолітники і спецпризначенці місцевого підрозділу. За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди 9-ї річниці Нацгвардії України 11 військовослужбовців отримали нагороди районної військової адміністрації та подяки міського голови. Схиляю голову перед тими, хто повернувся в наше місто на щиті. І від усієї душі дякую вам всім, захисникам і захисницям, за те, що ви тримаєте стрій, за те, що ви тримаєте оборону України і за те, що ми маємо Олександрію, місце, місто, в якому ми можемо зібратися і в тому числі сьогодні сказати зі святом вас, хлопці і дівчата, з Днем Національної гвардії України.